В Ужгороді на вулиці 8 березня кипить робота. У дворах будинків 26 та 28 комунальники завершують асфальтувати дорожні покриття. Раніше тут замінили системи водопостачання та водовідведення, встановили бордюри. Далі будуть облаштовувати тротуари. Подвір'я змінюється на очах. Змінюємо Ужгород. Це на прикладі капітального ремонту вулиці 8 березня. А ремонту цьому передували ремонти прибудинкових територій біля кількох будинків, що поряд з цією вулицею. І фактично з моменту багатоквартирного будівництва 30 років тому, коли цей мікрорайон розбудовувався, тут крім поточного ямкового ремонту, ніякі інші ремонти не проводилися. Нові рівні дорозі радіють як діти, так і дорослі. Впорядкування двора місцеві чекали давно, з часу введення будинків у експлуатацію. В неналежному вона вже довго, тому що я тут проживаю більше 40 років. От, і дуже приємно, що ось такі нові переміни, просто мікрорайон наш ожив. І ми сподіваємося, що буде жити нашим діткам, моїм внукам тут гарно. Одним словом, сподіваємося на найкраще, що місто наше Ужгород стане по-справжньому європейським. Була дуже погана з горбами і невозможно було проїхати. А зараз тепер можна сюди проїхати, в будь-який момент. Взагалі тут ніколи не було хорошої дороги, хорошого якісного якогось асфальтного покриття. Зараз ви бачите самі, шикарна доріжка. На цьому роботи з благоустрою цього мікрорайону міська влада не завершує. Незабаром тут ще впорядкують зелені насадження, облаштують пішохідні доріжки та побудують дитячий майданчик. А ще облаштують парковку для машин поблизу жіночої консультації номер 2. Тут також замінили систему водопостачання, зливову каналізацію для того, щоб вона багато-багато років служила нашим містянам. Зробимо все для того, щоб він отримав цей мікрорайон нове дихання. Так воно буде, і ми бачимо усміхнені дитячі обличчя, які вже катаються на велосипедах, які просто прийшли зі школи, і вони сьогодні не впізнають цю вулицю. Це надихає мене на роботу знову і знову. В Ужгороді за останні роки капітально відремонтовано вже понад 100 найпроблемніших прибудинкових територій. 16 дворів цього року. Ще у кількох будівельні роботи тривають.